унікальність в тому, що ці лівньовки розположені. Унікальність в тому, що ці лівневки розташовані. Ребра жорсткості розташовані діагонально, і якось так вони безпечніші. Тому що останнім часом багато звертаються велосипедистів і скаржаться, що потрапляють у лівньовки і падають, травмуються. А ці лівньовки більш безпечні, і ще на додачу до цього, що вони мають замок. Якби проти того, що їх знімають і прибирають, то це більш нормально, надійне. Дощоприймачі, а саме так правильно називаються ці грати, вітчизняні. Виготовляє їх одеська фірма. Закупили їх 150. Перша партія вже встановлена в центрі міста. Вулиця Спаська. Тут встановлено перші 20 дощоприймачів зливно-стічних колодязів. Зараз роботи тривають на набережній поряд з городищем «Дикий сад». Тут зливна каналізація розташована посеред дороги. Частину вже замінили з реконструкцією колодязів. Залишилось заасфальтувати. Частину замінюють зараз. Під час робіт рух транспорту не припиняється. Андрій Новак останні 2 роки пересувається містом на велосипеді. Говорить, нові дощоприймачі зручніші. Для велосипедистів ці решетки будуть намного удобніше, тому що в темне час суток воно, виходить, не видно іноді. І бували случаї... Для велосипедистів ці грати будуть зручнішими, тому що в темну пору доби вони, виходить, не видно. І були випадки, коли хлопці просто застрягали колесами, коли у них просто менше саме колесо за шириною, і воно просто провалювалось. І падали, дуже неприємно було. Коли просто так на рівному місці падаєш, а ось зараз цими гратами набагато зручніше буде, так як ти їх просто не помічаєш, цих гратів. Ти якби просто не будеш замічати цих решеток. ЛО «Автодоріг» замовила наступні 100 дощоприймачів, а вже придбані планують встановити протягом півтора місяця. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.